Всім привіт. Зараз знаходжуся з робочим візитом у складі постійної делегації Верховної Ради в ПАРЄ. Планую активно працювати тут 4 дні. Готуюся до виступу під час доповіді про соціально-економічну нерівність в Європі. Хочу зосередитися на проблемах, які виникли під час пандемії щодо навчання дітей. Особливо зосереджуся на проблемах, з якими та труднощах, з якими стикнулися батьки дітей з особливими освітніми потребами, про необхідність виділення коштів додаткових таким сім'ям на придбання обладнання, нових методик. Також запланував декілька зустрічей, які відбудуться на тему реформи деінституалізації, яка проходить в Україні з порушення прав дітей, з колегами з інших країн, членів ПАРЄ. А також планую працювати з своїми колегами згідно нашого порядку денного. Після візиту в Люботин дуже уважно прочитав всі коментарі, які там були. Зі всім згоден. Буду особисто контролювати цю ситуацію. Також хочу передати привіт меру Люботина Леонід Іванович. Леонід Іванович, вам ще, певне, не передавали зі Страсбургу, з ПАРЄ вітання. Це дуже для вас має бути важливо. Прочитав всі коментарі і для себе з'ясував, що не все так, як ви казали мені. А так, як ви член команди, і ми вас висували, і ви представляєте президента України і команду «Слуга народу», то ви будете під особистим моїм постійним контролем. А також хочу вам повідомити, що ми викличемо вас обов'язково на засідання тимчасової слідчої комісії. Я є головою тимчасової слідчої комісії з розслідування порушень прав дітей з особливими освітніми потребами. Ви казали, що в Люботині скажуться інші люди, але дуже багато людей проживає, батьків дітей з особливими освітніми потребами, тому вас обов'язково будемо викликати, будемо вас заслуховувати, допитувати щодо обладнання, щодо коштів. Та уважно прочитайте закон про слідчу комісію, про статус слідчої комісії, тимчасово слідчої комісії, про відповідальність. І беріться, вже приступайте до роботи. Інклюзивно-ресурсний центр в Люботині має функціонувати. Це я кажу вам, дивіться, бачите, ще раз, зі Страсбургу. На такому високому рівні ви вже опинилися. Так що будемо працювати, з'ясовувати, чи був з вашої сторони неповний доклад, чи не було введення в оману мене та народних депутатів. Так що вітаю вас і бажаю вам успіхів зі створення кімнати сенсорної та інклюзивно-ресурсного центру. Я дуже хочу, щоб він був найкращий в області. Всім ще раз передаю вітання. Працюємо заради дітей наших, дітей з особливими освітніми потребами та взагалі всіх дітей. До зустрічі.